День здоров'я в Івано-Франківську. Таку акцію провели місцеві медики. Бажаючі вимірювали артеріальний тиск і проходили медогляд просто неба. Хворих відразу скеровували на консультацію до лікаря. Також організатори акції задіяли пересувний флюорограф. Люди безкоштовно проходили рентген-перевірку і відразу отримували результат. Проводилось вимірювання рівня глюкози в крові глюкотестами. При бажанні хворий пройти обстеження на ВІЛ-інфекцію, а також на гепатит С. Обстежено понад півсотні івано-франківців, чимало з них не планували цього. Однак завдяки акції спробували перевірити стан власного здоров'я. Зробила флюорографію, задоволена всім. Пояснили мені ще, що це означає. Це дуже і корисно з профілактичною метою. Людина не вистоює черги в поліклініці. Упродовж літа це вже третя профілактична акція. Місцеві поліклініки їх проводитимуть періодично. Наступна планується у вересні. Вікторія Гордієнко, Оксана Дудій, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.